Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Парламентські вибори. Імена переможців названо. Змінився склад виконкому і збільшилась кількість позафракційних депутатів міськради. Сумчани б'ють рекорди у сплаті податків. До зведеного бюджету України влили більше мільярда гривень. Без допомоги. Гуртожиток на Курському проспекті руйнується без гідроізоляції. Українською класикою «Ніч під Івана Купала» щепкінці відкрили 82-й театральний сезон. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Парламентські вибори. Такою була топ-тема тижня. Обійшлися вони без скандалів. Імена переможців вже названо. На Сумщині по всіх округах найбільше «за» серед партій отримав «Блок Петра Порошенка». За ними йдуть «Народний фронт», «Радикальна партія Олега Ляшка», «Самопоміч» і «Батьківщина». Щодо мажоритарників – 157-й округ Олег Медуниця, 158-й Олександр Сугоняко, 159-й Андрій Деркач, 160-й Ігор Молоток, 161-й Микола Лаврик і 162-й Владислав Бугарєв. Крапка в дострокових виборах поставлена. Чи справдилися надії сумчан і наскільки чесними були вибори 2014, з'ясовувала знімальна група АТВ. Результати, звісно, і непогані. Ну, при війні вони такі повинні бути. А? Іначе йде війна. Ви представте, що таке. Люди від страху не йдуть навіть на вибори. Хороше, я ожидаю. Я думаю, повинно бути. Нормальне положення, тому що вже надоїло, люди вже затуркані, ви розумієте? Молодь взагалі не ходила голосувати. Що поміняється після виборів? Ну, це вже неізвісно. Поживемо, посмотримо. Я думаю, що в лучшу сторону. Я так думаю. Я не вірю в це голосування, тому що кампанія практично та ж сама. І що вони можуть поміняти? Там кожен пішов на третій срок. Два срока для них мало, вони на третьому щось у них в душі перевернеться, або вони щось поміняють. Ні. Вони, може, щось знайдуть. Ми серенькі, не знайдемо нічого, ми більше потеряємо. Може бути, через рік щось буде краще. От, з якої сторони? З економічної сторони. Молодь якби зараз вже не вірить в те, що буде, може бути, краще, стремиться виїхати за границю. Вот. І якби нашим властям потрібно задуматися о том, що повищати рівень життя. Результати мені не дуже подобаються. Я, допустим, ожидала процента 2 тільки опозиційної партії. Да. Тому що мені чомусь казалось, що все, що відбувалося в країні, повинно було перевернутися знання людей. І тих, кому, ну, не знаю, я розчарована. Мені кажеться, що щось в цьому не так. Нічого особливо, мабуть, не поміняється в нашій житті. Тому що ті ж самі, що були при владі депутати, ті ж самі зайшли. Тільки, можливо, наскільки можна довірити самопомощ, що молода партія, що набрала, ну, як третє місце йде. Більше йшло на рекламу в той час, коли в нас в Україні таке робиться, це страшно. Просто гроші витрачають більше на рекламу. Ну, мені кажеться, це найбільше буває. Ну, так, да, в принципі, да. Що бігбордів, як завжди, все як завжди, всі гроші не скупляться, а після, як завжди, мабуть, забудуть о нас. Все, в основному, всі люди такі, які іменно будуть боротися за нашу країну. Я доволен, що взагалі так все вийшло, що нет цих януковських прихвостей всяких. Політики не сьогодні одні, завтра другі, да? А там, де я живу, це моя родина, моя от эта страна, тут моя сім'я, моя любов, життя моя тут, це моя родина. Будівництво на вулиці Інтернаціоналістів стало головною темою сесії міськради. Крім того, змінився склад виконкому і збільшилась кількість позафракційних депутатів. Внесли зміни народні обранці і до міського бюджету. Сесія розпочинається із повідомлення. Замість Олександра Харуженка, що склав свої депутатські повноваження, від рідного міста в Раду потрапляє Сергій Ховзун. Тим часом Валентин Костюк та Ігор Бабенко виходять зі складу депутатської групи «Розвиток України» і стають позафракційними. Далі депутатські запити. Анатолій Жук просить колег звернутися до прокурора з проханням розібратися у питанні використання земель обласного центру Сумським районом.
Вказані дії Сумської райдержадміністрації звели нанівець розбудову міста Суми в напрямку аеропорту. Відповідно до затвердженої містобудівної документації роздано проєктну територію багатоквартирної та громадської забудови. Та взагалі не було враховано містобудівної документації міста Суми. Прошу провести перевірку стосовно надання Сумської держадміністрації вказаних земельних ділянок, що знаходяться в межах міста Суми. Тобто це Дендропарк та район перехрестя вулиць Герасима Кондратєва та нашого проспекту Козацького. Поза чергою депутати розглядають питання недобудови по вулиці Інтернаціоналістів. Сумчани, що інвестували кошти у будівництво компанії «Номак», просять депутатів проголосувати за проект рішення щодо розриву договору оренди з Держфондом сприяння молодіжному будівництву. Будинок по вулиці Інтернаціоналістів 35В вже будується з 2008 року і збудовано лише 4 поверхи, а вже останні 4 роки, 2 роки взагалі ніяких движень на будівельному майданчику немає. Категорично проти цього мешканці сусіднього будинку. Наш будинок добудовано. І зараз стоїть питання підключення до мереж. Всі випробування були проведені. Зараз будинок стоїть набраний з водою, тобто нас повинні підключити. Розірвання договору оренди потягне за собою розірвання договору між фондом та забудовником. Тривалі суперечки між депутатами ні до чого не призвели. Міський голова ставить питання щодо розірвання договору на голосування. Воно не набирає необхідної кількості голосів. Шановні, я вам гарантую, що в листопаді місяці це питання буде винесено на сесію. Я вам серйозно, я вам гарантую, але отак більш виносити, що 50 на 50, чи за вас, ну так неможливо. Наступне питання – зміни до складу виконкому. Заява пана Казбана, будь ласка, зачитаю. У зв'язку з обставинами, що склалися після мого голосування щодо підвищення тарифів на проїзд в міському транспорті, від окремих громадських активістів звучать вимоги моєї відставки в формі погроз та інших моральних переслідувань. Прошу звільнити мене від обов'язків члена міського виконкому. Очільник міста пропонує ввести до складу виконкому головного міліціонера Сум Сергія Лук'яненка. Депутати кандидатуру підтримують. Я маю тверду надію на плідну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Хочу ще нагадати, що найважливішим завданням на сьогоднішній день це є забезпечення цілісності нашої держави, недопущення дестабілізації оперативної обстановки, захист громадян від злочинних посягань та забезпечення громадського порядку. Після годинної перерви депутати знову збираються у сесійній залі і голосують за ще одне важливе питання – внесення змін до міського бюджету. Вони пов'язані з перерозподілом всередині структурних підрозділів і по галузям, але в основному це близько мільйона, які передбачаються для АТО, це СБУ, батальйону і міліції. Тому що це важлива річ, і дуже важлива річ, і з вільного залишку ми 8,5 мільйонів відправляємо до резервного фонду. Обранці голосують решту питань порядку денного. З-поміж змін до міських програм підтримують надання міськводоканалу приміщення під сервісний центр по вулиці Харківській. Розглянути усе не встигають, тому зберуться наступного тижня. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. Відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня отримав спортсмен Микола Пидоренко. Нагороду вручив міський голова. За високі досягнення у спорті, прославлення та підвищення престижу міста Суми урочистою відзнакою міської ради нагороджено Миколу Пидоренка, майстра спорту України з армреслінгу, срібного призера чемпіонату світу. За підготовку чемпіона грамоту міського голови отримав його тренер, майстер спорту України міжнародного класу Євген Літовцев. Мешканці будинку, що по проспекту Курському 119, звернулися до редакції АТВ за допомогою. За відсутності серйозних ремонтних робіт, протягом багатьох років їх п'ятиповерхівка починає розсипатися на очах. Проблеми гуртожитку видно неозброєним оком. Через порушену гідроізоляцію у спільних пральних кімнатах вода просочується перекриттями назовні і несучі стіни починають руйнуватися.
коли передавав цей будинок, завод, гуртожиток цей передавав місту, був зроблений косметичний маленький технічний ремонт. За свій рахунок ремонти під'їздів, за свій рахунок ремонти туалетів, постірочних, кухні. Скільки ми зверталися разів до нашої міської адміністрації, нам ніхто не прийшов на допомогу. Тут тільки залякували нас штрафами. В прошлому році прийшли представники Сумижитло і запропонували нам здати 70 тисяч гривень для того, щоб нашому будинку поставили бойлер. По нормам, то кожні 20 років нам повинен бути зроблений капітальний ремонт. Великі чорні прожектори у дворі нагадують історію цього будинку. Колись тут був гуртожиток для засуджених. Але злочинці тоді жили у кращих умовах, ніж люди, яким ці кімнати надав завод Фрунзе, як молодим фахівцям. Нині тут підростають їхні онуки, а ситуація не змінюється. Магазини на першому етажі, вони навіть не чистяться як магазин, чистяться жилою кімнатою. Підключені к нашому счетчику. Все це розкидається на нас, на жильців вдома. У нас були коли-то тут кладові кімнати, їх забрали. Вот сделали нам подвал. Но в подвале туда зайти невозможно. Там вечно нас затоплено, вечно вода стоит. І справді, у підвалі лише загальна електрощитова і міліцейського відділку, який займає частину першого поверху. Тим часом мешканці гуртожитку демонструють відповідь директора Сумижитло на їх скаргу. Я обратилась в Сумижитло по поводу того, что у нас в прачечной на втором этаже затекают с третьего, с пятого по первый этаж затекают реально. Куда нам еще обращаться? Сумижитло отказывается нам. Ну в таких условиях жить. Ни в туалет не зайти, ни в прачечную не зайти. Ремонт Сумижитло, как счета причисляют в квитанциях, каждый месяц начисляют. У своєму листі підприємство, посилаючись на наказ номер 150 Держкомітету житлово-комунального господарства України, повідомляє, що роботи з гідроізоляції належать до капітальних і тому виконати їх неможливо. З нашої сторони, в департаменті інфраструктури міста, кожен рік подається пропозиція. Ну, що треба включити в чітельний список на капітальний ремонт. От якраз ця проблема, яка на даний момент существує з гідроізоляцією в постирочних, мы подавали ее уже 2 года подряд. То есть до сих пор деньги бюджетом не предусмотрены, у нас таких денег мы просто не имеем права даже законного использовать деньги со статьи поточный ремонт на работы капитального характера. Яку ж гидроизоляцию треба зробити у цьому гуртожитку и скільки це може коштувати? Идя в ногу со временем и с минимальными затратами, то есть гидроизоляция сейчас новая полимочевиной. То есть это буквально напыление. Есть подрядчик в городе Сумы, который это делает. Где-то цена метра квадратного такого слоя, что-то порядка 350 гривен. То есть преимущество в чем? Что не надо разбивать этот весь пол, и просто надо заменить по-любому тогда эту канализацию еще. Ко всему, чтобы уже достичь результата. За словами Олени Тимофеєвої, вкрити гідроізоляцією треба близько 63 квадратних метрів залізобетонного зливу. Це трохи більше 22 тисяч гривень. При цьому минулого року Сумижитло на ремонт цього будинку витратила понад 12,5 тисяч гривень. На даний момент по статті «Поточний ремонт» недоіспользовано 6 тисяч гривень. Всего лишь. При задолженности жителей по этому дому 42 тысячи гривен. Ну, вы кажется, что 42 тысячи будет. А скидки сколько? Да? Так, а сплатили 94 за рік. Виходить, майже 70% мешканців гуртожитку сумлінно сплачують за послуги. Крім того, у пункті наказу, на який посилаються комунальники, ні слова про гідроізоляцію. Тож, чиїм коштом має бути зроблений ремонт у гуртожитку? Досі під питанням. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Житловий фонд Сум, що знаходиться на обслуговуванні КП «Сумижитло», а це майже 1000 будинків, до системи опалення підключений. Наразі йдуть налагоджувальні роботи. Вони триватимуть 2 тижні. Як відбувається пуск тепла у квартири сумчан та з якими проблемами стикаються комунальники – далі у сюжеті. На цій дільниці у Курському мікрорайоні стався порив. До будинку одразу прибула аварійна бригада. Для комунальників ситуація не нова. Більше 20 поривів на день – така картина перших днів підключення тепла. Усьому виною зношені комунікації та відсутність капітальних ремонтів. Труби старі, гнилі, все трухле, його вже тут не міняли не знаю скільки років. Ми вже живемо більше 20 років.
Повернути тепло у домівки мешканців комунальники планують вже до вечора. Зараз проводиться розриття теплоснабження, обвода на дом. Міняємо участки труби на дом, робимо капітальний ремонт, вход в систему. Як тільки ми зробимо первоначально нові труби, вложимо, роботи дуже багато, потребує часу. При устранении сразу моментально сьогодні брошені всі сили, і за сьогодні ми устранимо ту аварію, включимо, дай Бог, отоплення. Вистачає роботи і у самих будинках. Кран не працює, ми думаємо здесь зробити в річку, поставити новий кран, настояти і поставити спускник, щоб можна було кран перекрити і спустити воду, щоб почала йти циркуляція. Я председатель домового комітету Супруна 9. Роботи, поки я удовлетворен суми житла. Ми всі проблеми вирішуємо совместно. Комунальники звітують, житлові будинки Сум, що обслуговуються підприємством, вже підключені до системи опалення. Пориви на даний момент практично всі устранені, окремо ведуться роботи. Зараз приступили до другого етапу, це так називаємо протравлювання стояків, тобто завоздушування убираємо, настраюємо циркуляцію по кожному дому, по кожному під'їзду, по кожному окремому стояку. Ці роботи будуть продовжуватися ще в течение двох тижнів. Проблема, з якою часто стикаються працівники саможитла – відсутність доступу до квартир та самовільне перепланування системи опалення. Наголошують, робити це без дозволу відповідних організацій не можна, бо почасти через такі дії без тепла може лишитися цілий стояк або навіть будинок. Щодо підключення тепла, воно відбувалося згідно графіку і при тісній співпраці з фахівцями Сумитеплоенерго. Частину робіт з підготовки до осінньо-зимового періоду було проведено ще влітку. Отремонтували рекон велике кількість кровлі, це 40 тисяч з половиною метрів квадратних стиків панелі відремонтували, майже 7 кілометрів. Ремонти інженерних сітей, вентилей, теплоізоляція 569 метрів погонних. Для порівняння, в 2013 році була криш накрита порядка 10 тисяч метрів квадратних. Ремонт стиків панелі в 5 разів менше. І так по всім показателям. На даний момент проводяться планово-наладочні роботи, встановлюється режим теплоснабження. На випадок надзвичайних ситуацій цілодобово на поготові аварійні бригади. Аби своєчасно реагувати на звернення мешканців, операторам додатково підсилили кол-центр підприємства. Його телефон лишається незмінним – 70-21-70. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Сумчани б'ють рекорди у сплаті податків. За поточний рік до зведеного бюджету України влили більше мільярда гривень. Зросли внески і за іншими показниками. Таким числам податківці радіють і дякують платникам за свідомість та відповідальність. Непрості економічні умови не завадили сумчанам і податківцям згуртуватися та виконати фінансовий обов'язок перед країною. За оперативною інформацією, до зведеного бюджету України сумчанами сплачено 1 мільярд 27 мільйонів гривень податків і платежів. До державного бюджету 431 мільйон гривень, в тому числі в розрізі найбільш вагомих податків. Це податок на додану вартість 239 мільйонів, податок на прибуток 138 мільйонів, акцизний податок 11 мільйонів. Із серпня поточного року українці офіційно сплачують ще й військовий збір. І тут сумчанам вдалося назбирати більше 10 мільйонів. Місцевий гаманець завдяки платникам збагатів на півмільярда. Особливо податківці відзначають малі та середні підприємства, які відчутно перевищують показники минулого року. Одним із містків порозуміння між податківцями та платниками є електронна звітність. Ми видаємо для платників безкоштовно дані ключі, скориставшись якими вони можуть спілкуватися з нами онлайн. Тобто за допомогою комп'ютера, інтернету і нашого сертифікованого ключа вони можуть здавати звітність, отримувати інформацію, отримувати довідки. Така система досить популярна, втім поки що її надають за бажанням. А вже з нового року електронні ключі стануть обов'язковими для кожного платника податків. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Студенти навчають шкільних вчителів. Майбутні лікарі показали педагогам засади першої медичної допомоги. В умовах неоголошеної війни вміння зупинити кровотечу або зробити непрямий масаж серця – цінне як ніколи. Студенти та викладачі Лебединського медучилища навчають вчителів місцевих шкіл надавати першу долікарську допомогу при гострій серцевій недостатності, клінічній смерті, при травмах, переломах та кровотечах. Не можна викладати на передключення.
і не можна накладати жгут на гомілку. Де б рано не було. Перше право. Чому? Тому що крупні судини проходять між двома кістками. І притиснути їх там неможливо. Друге правило. Жгут завжди накладається вище рано. Вчителі-добровольці хвилюються, але стараються поєднати практику з теорією. Я думаю, в наш час це важливо дуже. Все може трапитися. Тим більше це може знадобитися в повсякденному житті. Все може бути. Дітям надати першу допомогу потрібно вміти. Студенти поблажливі до своїх учнів, мовчки терплять не надто вправні рухи волонтерів, підбадьорюють. Серед майбутніх медиків – Анжеліка. Їй ще не доводилось комусь рятувати життя, але переконує – у разі необхідності готова. Звичайно, практика в нас була, ну, але там загалом ін'єкції і таке, а щоб невідкладні, так і стане ще не було. Чому ви вибрали собі таку професію? Ну, для того, я думаю, щоб допомагати людям. Ну, мабуть, це позив душі такий був. Будова тіла людини вже давно вивчена, тому методи зупинки кровотечі старі. А ось вимоги до перших реанімаційних дій змінились. Реанімація у нас іде по-новому, по європейським стандартам, згідно рекомендацій Європейської ради реаніматологів. 30 натискань ми виконуємо, 2 вдиха, як раніше у нас було 4 до 1. І перше ми дихали, вдували в ротову порожнину, тобто виконували штучну вентиляцію легень, а зараз йде пріоритет на непрямий масаж серця, тобто реанімація без вентиляції. Подібні навчання волонтерів вже пройшли у 6-й Охтирці, незабаром відбудеться у Сумах. За цією програмою необхідні знання мають отримати близько 500 шкільних вчителів області. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. У Сумах заквітла патріотична клумба. Мапа України із Ялівця отримала прописку у дитячому парку «Казка». Її створили коштом благодійників. Кіт у чоботях, казкова вежа та мальовниче озеро. В улюбленому місці відпочинку сумчан однією пам'яткою стало більше. Жовто-блакитний колір огорожі та майже сотня саджанців і жива мапа України готова. Патріотичну клумбу морози не злякають. Ландшафтний витвір прикрашають два видовічно зеленого ялівця – золотистий та блакитний павук. Відтак барвиста зелені радуватиме городян не один рік. Допоміг зробити цю клумбу сумський меценат. Він нанимав професійних дизайнерів там ландшафтних. От вони зробили цю клумбу. Тут багаторічні можжевільники. Вони двох кольорів. Якщо ви бачите, ну вони зараз маленькі. Через 2 роки, сказали фахівці, воно застелиться і буде дуже красиво виглядати зверху. Появу у парку нової патріотичної родзинки сумчани оцінили. В формі нашої держави взагалі-то подобається. Дуже гарно, що взагалі роблять клумби, нові клумби. От це молодці, правильно. Дуже навіть замечательно, симпатично, тим більше актуально. І взагалі город преображається. І ці всі ідеї з лестницями, з клумбами – це чудесно. В такій ситуації, мені, на мою думку, треба побільше робити таких клумб і інших предметів, і побільше синя жовтих кольорів. Буде радувати людське око і взагалі, щоб люди дивилися, проходячи мимо, і казали, ой, як це все ж таки красиво. Мені подобається. Треба просто болеть за свою країну. Проєкт матиме продовження. По сусідству із клумбою має з'явитися ще й сквер зі зручними лавочками. Анна Світлична, Віталій Вірченко, Сергій Матенко, АТВ. Ніч, коли квітне нова любов або вмирає забута. Українською класикою «Ніч під Івана Купала» за твором Михайла Старицького відкривають ще в кінці 82-й театральний сезон. «Цвіт папороті». Чи має він насправді таємничу силу та до чого приводить людська пристрасть? На прем'єрному показі вистави у постановці Олени Зарицької побувала і наша знімальна група. Даруємо «Лібертанго», початок сезону. Перших у новому сезоні відвідувачів гостинно зустрічає оркестр. Під музичний акомпанемент глядачі поспішають зайняти свої місця у залі.
Цікаве дійство очікую. Завжди відкриття театрального сезону – це свято, бо для мене театр – це такий центр культури. Хочу, щоб було дуже цікаво. Я люблю все таке містичне, Івана Купала. Я думаю, що я буду, буде хороше впечатлення в мене. Я очікую нового дихання, бо відчулося нове дихання, молода така, по-перше, струя режисерська у театрі сьогодні з'явилася, і саме цього я очікую. Корні, які вот здесь заложені, вони виросли в прекрасне дерево, могуче, добре. Смотрите, скільки людей зібралось, у них не пропав вкус к театру. У кожній ноті національний присмак буття. Музичним оформленням вистави займався артист театру Петро Чиляля. Самое интересное, на мой взгляд, это массовые сцены, то, чем не может похвастаться приезжий театр. 50 человек на сцене, и все поют, все танцуют. Все музыкальное оформление выполнено в стиле фольк-модерн. Мы не использовали оркестр в этом году. То есть все в акапельной форме. Больше ничего говорить не буду. Приходите, ждем. Сповнена автентики справжнього українського колориту, вистава розкаже глядачеві життєву історію. Таке могло трапитися і з кожним, хто хоч раз був заручником шаленого кохання. В основі дії – любовний трикутник, що врешті-решт призводить до трагічного фіналу. Моя роль в цій всій історії – оградити свою сестру, как защитить ее от такой ситуации в жизни, в которой она оказалась. Но, к сожалению, не удалось. Это поучительная история. Я надеюсь, что кто-то задумается в жизни, чтобы такого не произошло. Палашка закохується в молодого Василя. Той спочатку відповідає взаємністю, але їх щастя триває недовго. Хлопця полонить інша, молодша Галина. Через ревнощі покинута жінка наважується позбавити суперницю життя. Вона просто одержима була. Може бути, це жінське одиночество. Від її муж ушов на війну. Відімо, здесь вона дуже сильно полюбила. І їй було, може бути, то вона, може бути, бросала, а тут її бросили. От це, мабуть, якби її... И крутнуло сильно так. Мне лично кажется, что за мужчину вообще не стоит бороться. Зачем? Вот пусть они за нас борются. Інший бік кохання і пристрасті. Чим він може обернутися для людини, коли на кону люблячі серця? Дізнатися це і ще раз відчути магію Купальської ночі сумчани зможуть 1 листопада. Анна Світлична, Руслан Павлов, Віталій Вірченко, АТВ. Митець від Бога. В обласній науковій бібліотеці виставка православних фото. Автор Сергій Огієнко, представник прес-служби Сумської єпархії Української православної церкви. Впродовж років служіння Господу створив колекцію світлин, присвячених релігійним святам. 7 років служби дали можливість фотографу пильно спостерігати за християнами. Результат – експозиція, що надихає світлою енергетикою щирої віри. І не лише тому, що на більшості робіт – діти. Возможность наблюдать все правление Божьего мира на лицах очень добрых, отзывчивых людей, которые, приходя в храм, могут раскрыть свое сердце, душу, и это отражение, оно запечатляется на их лице. Смотря на их лица, на жизнь тех людей, которые радуются, невозможно не запечатлеть вот этот вот момент искренней радости, любви и общения с Богом. Радість православ'я – більше, ніж назва виставки. Така подія – рідкість для нашого міста, тим паче в світському форматі. Адже це нагода не просто насолодитися блиском технічного виконання талановитого світлописця, а для декого – можливість віднайти себе в потоці глобальних і особистісних катастроф. Во время, когда в нашей стране льется кровь, проливается, когда сложно в этом мире иметь какие-то ориентиры, когда то, что считаешь опорой, что считаешь крепостью, оказывается слабостью, вот, то для нас с вами, православных, все-таки Бог является такой опорой, где мы, опираясь уже на Бога, молясь к Нему, обращаясь, можем действительно пережить все то, что случается в нашей жизни. Вообще все работы наполнены очень хорошей энергией, которую дарят нам. И события, и люди, которые, в общем-то, присутствуют на этих событиях, почему бы и не найти какую-то опору в религии, которая, в общем-то, проповедует общечеловеческие ценности. Серед відвідувачів виставки – представники різних поколінь, професій, соціального статусу. Усіх єднає природній потяг до краси і добра, а надто
потреба у внутрішній самореалізації та зміцненні сили духу. Ми зараз всі атеїсти, або зараз вже пішла мода на релігію. Не знаю, віруючі чи не віруючі, але мені здається, що пішла не велика вже така віра, а просто мода на цю релігію. Тому треба приобщати людей до цього, хоча б через отакі виставки. Православ'я теж в сучасних умовах старається по-сучасному дивитися вот на світ. Вот, і як-то теж тягнеться к людям, можна сказати, вот, сучасними путями. Тематика виставки завжди актуальна, водночас моральні цінності і чесноти, які проповідує церква, в усі часи важливі для кожної людини, незалежно від віросповідання. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Гарних вихідних. Залишайтесь на АТВ.